Блин, я в шоке. Как же... Мамочка, не плачь. Окупанти не припиняють обстрілювати мирне населення Нікополя, гатять зночі і весь день. Залпи ворожої техніки чути майже щогодини. Це двір пана Олександра. Поки родина ховається в підвалі, господар показує наслідки. Ну, вон ви бачите, які повреження. Плюс всі вікна в домі і в гаражі. Яке кількість вікон? Ну, повністю повреждено, то скільки? 4 вікна. Да, 4 окна і 2 окна на лутках тіліпається і все. За ніч російська армія може випустити більше як півсотні реактивних снарядів. Гатять по приватному сектору. Так напередодні росіяни пошкодили майже 20 дворів. Дуже гучно було, дуже страшно. Кажіть, будь ласка, криша полетіла, тріск шиферу. Це було щось страшне, я ще не спала. Сильний взрив. Летит стекло, крышу надо полностью менять. В одну сторону в машине нету стекла. Это было что-то испуг, потому что дверь не закрывается, вырвала входную дверь, замок. А це вже наслідки прямого влучання реактивного снаряду в багатоповерхівку. У стіні діра, навколо все чорне. Що не зруйнував ворожий снаряд, донищила пожежа. Під час артилерійського обстрілу цієї багатоповерхівки поранено місцевого жителя. Чоловік якраз заходив, ішов додому, заходив у під'їзд і вибуховою хвилею накрило, скажімо так. Ну, слава Богу, всі живі. Дуже багато квартир. Ще кількість не можу навіть порахувати, тому що не всі вдома, не всі в місті. Значні пошкодження. Як тільки ворожі залпи стихають, люди беруться за прибирання, згрібають розбите скло, забивають розбиті шибки. Дуже оперативно спрацювали місцеві, тобто начальник ОСББ, місцеві власті його привезли буквально через 30-40 хвилин пройшедшого, привезли USB і тут до комендантського часу обезпечували, розпилювали все по розмірам. За майже 6 місяців постійних обстрілів у Нікополі пошкоджено більше 2000 приватних будинків і ще майже 5000 багатоповерхівок. Жителі під час атак росіян ховаються у місцевому спортклубі. Частий посетитель. Його власник Дмитро з Донецька у 14-му переїхав на Дніпропетровщину. Спершу свій клуб надав як укриття, а зараз облаштував і пункт незламності. У нас є генератор. Если очень долго нет света, и сейчас все работает на генераторе, в принципе, ну мы подумаем, почему бы нет, почему бы не прийти сюда погреться, чай есть, горячая вода есть, свет есть, зарядиться есть. Люди приходят с детками очень много, максимально здесь было, ну, человек, наверное, 30 детей, сейчас где-то порядка 10 детей, ну, мамы с детками, ну, по крайней мере, они здесь спят. Загалом у Нікополі багато закладів, які облаштовують у себе пункт незламності. Також їх відкрили і в адмінбудівлях. Тут, окрім обігріву, людей ще й годуватимуть. Соціальна служба буде кормити обідами. Ну, які там обіди, посмотрим. Ну, судя по прошлому разу, всі будуть довольні. Було второе і чай, печення. Під час блекауту критична інфраструктура міста працювала на генераторах. Сьогодні у міськраді розробляють план, як забезпечити безперебійну централізовану подачу води. Ми робимо декілька варіантів, які дозволять нам забезпечити питною водою більшість міст в місті Нікополі. Щоб це було саме через водопостачання, без підвозу. Сьогодні у Нікополі кожен на своєму місці показує, вони незламні. Адже залишаються жити і працювати у рідному місті, попри щоденні обстріли, нестачу світла, води і тепла. З Дніпропетровської області з вірою в перемогу. Олена Мандалюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».